Інформація від Олексія Данілова, секретаря Ради нацбезпеки та оборони, який, на моє власне переконання, намагається тримати українців у тонусі. Власне, варто нас, я думаю, що тримати. І тепер він заявив, що уже півшляху до перемоги ми пройшли. Півшляху до перемоги пройшла Україна, про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. На його глибоке переконання, при цьому найважче іще попереду. Написав про це Данілов у своєму твіттері на своїй сторінці. Нагадує нам, що Росія продовжує ставити максималістські цілі у війні з Україною. Це, по-перше, ліквідація державності. По-друге, знищення українців як нації. Час максимального зосередження. Ми, каже Данілов, пройшли половину шляху до перемоги, але попереду найважчий відрізок – остаточно виконати агресора з нашої землі і покарати за злочини. Давайте будемо намагатися розшифрувати те, що сказав Олексій Данілов. Судячи з усього, ця заява є таким відголоссям попередніх заяв Зеленського, і, якщо не помиляюся, у Генштабі про це також говорили. Ну, йдеться про можливі втрати під час наступу. Власне, не лише зараз в уряді про це говорять, але і військові експерти нам час від часу нагадують про те, що контрнаступ буде болісним, тому що під час наступу втрати тих, хто наступає, переважають втрати тих, хто обороняється. В цьому випадку, чи то в Мелітополі, в районі Мелітополя, в напрямку Мелітополя, чи то в напрямку Кремінної, чи то під Бахмутом, контрнаступальні дії ЗСУ, які вже ми бачимо, переростуть у справжній контрнаступ. Так чи інакше, де б це не відбувалося, це буде дуже і дуже непросто, тому що окупанти встигли використати свій оцей так званий мобілізаційний ресурс, зокрема, для того, щоб добре окопатися. Ну, вони люблять окапуватися, вони люблять заривати себе в землю. Ну, власне, на околицях Бахмута їм це вдається не дуже добре. Їм вдається здійснити жест, індивідуальний жест доброї волі. От, як ми бачили по фотографіях, де все всіяно тілами. Але вони не поспішають закопувати себе у землю, вони не поспішають забирати тіла своїх військових. От, ну що ж, мабуть, значить, нехай лежать поки що. Так чи інакше, не просто зараз там і українським збройним силам, і не просто буде, коли розпочнеться справжній контрнаступ. Але, дорогі друзі, що треба розуміти, що треба робити? Коли б він не почався? Сьогодні, завтра, за тиждень, за місяць, за два. Ми з вами, ті, хто є цивільними, та, я думаю, що і військові навіть краще це розуміють, ніж цивільні, але для нас потрібно, для більшості українців потрібно чітко усвідомити, що кожна гривня, кожен донат, який зараз ви відправляєте, робить контрнаступ більш безпечним для бійців ЗСУ та інших сил оборони. Кожен тепловізор, на який ви донатите, допомагає воювати не лише вдень, але і вночі. Допомагає, перепрошую, нищити ворога. Кожна рація, яку ви допомагаєте купити, вона, зрештою, призводить до того, що у наших захисників і захисниць є захищений зв'язок у, так би мовити, більшому обсязі. У них збільшуються можливості щодо комунікації, розвідки і так далі, і так далі. Тобто кожна гривня, яку ви зараз відправите Збройним силам України або волонтерам, або конкретним військовим своїм знайомим, захисникам і захисницям, їхнім підрозділам, зменшить кількість жертв під час контрнаступу. А можливо, і допоможе зробити так, щоб контрнаступ відбувався в стилі Харківської операції. Дай би Боже, щоб так і було, щоб він був якомога більш швидким, без
якомога менш болісним для українських сил оборони і якомога більш болісним, блискавичним і панічним з точки зору росіян.